Годинник Біг Бен на Єлизаветинській вежі британського парламенту, що дістав назву від свого найбільшого дзвона, може бути зупинений на час ремонту. У звіті спеціального парламентського комітету йдеться про небезпеки для одного із головних символів Лондона. У комітеті вважають, що годинник потребує термінового ремонту, який може коштувати близько 60 мільйонів доларів. Якщо це станеться, то зупинка Біг Бену може бути однією з найтриваліших від 1859 року, коли годинник було встановлено на парламентській вежі. Космічні агентства Євросоюзу та Росії уклали угоду про серію запусків безпілотних апаратів, які досліджуватимуть місяць у районі Південного полюсу. Ця серія запусків повинна завершитися пілотованим польотом, а у більш віддалені плани входить створення в цьому районі супутника Землі постійного жилого поселення. Перший апарат нового покоління, який вже отримав назву «Луна-27», планують відправити через 5 років. Він займатиметься пошуками води та інших мінеральних ресурсів, з яких можна буде виробляти кисень і ракетне паливо. Під час церемонії на площі Святого Петра у Римі папа Франциск вперше в історії католицької церкви канонізував подружжя не за подвиги мучеництва. Луї та Марі-Залі Мартен, які жили у Франції у 19 сторіччі, були батьками святої Терези із Лізьє. У подружжя було 9 дітей, четверо з яких померли у дитинстві. Усі 5 доньок, які вижили, стали монахинями. Наймолодша з них, Тереза, померла від туберкульозу у 1897-му. Її було канонізовано у 1925 році. Кореспондент BBC у Римі Девід Віллі каже, що святу Терезу вшановують за простоту духовного життя. Її автобіографія «Історія душі» надихнула покоління молодих католиків. Для проведення виборів на Донбасі існує низка чітких умов. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у 10 хвилинах. Йдеться у повідомленні на сайті Кабінету міністрів України. Щодо питання виборів на Донбасі, які знаходяться під тимчасовим контролем російських бандитів і терористів, звичайно, там треба провести вибори. І для цього необхідно ухвалити окремий закон. Але є дуже чіткі умови для проведення виборів на Донбасі, підкреслив він. Перша умова, наголосив Арсеній Яценюк, вибори під дулами російських автоматів ніхто проводити не буде. Вони зобов'язані покинути територію України і виконати Мінські домовленості. Рятувальники продовжують гасити 24 осередки живріння торфу загальною площею близько 122 гектарів у різних районах Київської області. Про це у понеділок інформує прес-служба Державної служби з надзвичайних ситуацій. Станом на 7 годину в 11 районах Київської області здійснюється гасіння 24 локалізованих осередків тління торфу на загальній площі близько 122 гектарів. До гасіння тління торфу від ДСНС залучено 322 чоловіки та 82 одиниці техніки. В окремих районах міста Києва у повітрі можливо відчуття запаху продуктів горіння, зазначають рятувальники. У першій половині жовтня закупівельні ціни на сировинне молоко в Україні зросли на 3,6%. Про це повідомляє Асоціація «Український клуб аграрного бізнесу». Згідно із повідомленням, наразі молоко від сільськогосподарських підприємств у більшості випадків закуповується за ціною від 4,5 до 5,5 гривень за кілограм з ПДВ, залежно від гатунку та регіону. Вперше за довгий час вартість сировинного молока почала демонструвати чітку тенденцію до зростання, йдеться у повідомленні. Енергоблоками Рівненської атомної електростанції вироблено понад мільярд кіловат-годин електроенергії з початку жовтня 2015 року. Про це повідомила керівник прес-центру РАЕС Вікторія Леонова. Виконання планового завдання з виробництва електроенергії за місяць станом на поточну добу становить 109,8%. Загалом для РАЕС у жовтні заплановано виробництво 1 мільярда 812 мільйонів кіловат-годин електроенергії. Рівнянка стала першою віце-міс Україна Всесвіт 2015. Йдеться про 26-річну Олесю Правник. У топ-6 конкурсанток, які змагалися за корону «Міс Україна Всесвіт 2015», дівчина потрапила за результатами глядацького голосування. Цього року конкурс проходив без звичних шоу та помпезності. Національний комітет конкурсу «Міс Україна Всесвіт» вирішив провести конкурс в онлайн-режимі. Проходив він у кілька етапів. На Рівненщині невдовзі розпочнеться імунізація проти поліомієліту. Про це повідомив керівник епідеміологічного відділу Держсанепідслужби у Рівненській області Віктор Мороз. До області вже надійшло 128 тисяч доз вакцини, яких вистачить для того, щоб провакцинувати дітей до 6 років. Саму вакцинацію розпочнуть після вказівки з Міністерства охорони здоров'я.